Доброго яскравого ранку у Мегаполісі. Ми бажаємо нашим телеглядачам. Ми раді вітати вас на хвилі телеканалу Європейської столиці і запрошуємо наступні 2 години провести в нашій компанії, зустріти яскравий ранок в Мегаполісі. На календарях маємо 23 січня, і саме сьогодні ми відзначаємо приємну дату. Саме 23 січня 1922 року була зроблена перша ін'єкція інсуліну, власне, у боротьбі з цукровим діабетом. А ще сьогодні святкуємо Міжнародний день почерку. Варто пам'ятати про важливість ручного письма, а ще не забувати про інші речі, які оточують нас кожного дня і створюють життя наше. Тож сьогодні присвячений наш ефір буде темі господарювання. Тож всім шановним господиням на замітку говоримо про таке. Що робити, якщо ваші улюблені келихи потьмяніли, а вимиті напередодні тарілки стали липкими і жовтими? Як відчистити бабусину сковорідку від нагару та надати магазинного вигляду кастрюльці? У студії зберуться відчайдушні домогосподині, аби позмагатися у своїх уміннях з професійними клінінговими експертами. Чиї поради будуть ефективнішими, дізнаємося в ефірі. Але якщо ви не готові проводити багато часу на кухні, ви можете придбати собі найкращу помічницю – посудомийну машину. Розкажемо, як її правильно вибрати. А ще поспілкуємося скайпом з нашою співвітчизницею, яка наразі проживає в німецькому місті Бонн. Про всі принади батьківщини Бетховена дізнаємося з розмови. Тож, фахові оцінки і дієві поради зовсім скоро ви дочекаєтесь від наших експертів прямо тут, у студії. Ранок в Мегаполісі розпочинається. Американський скульптор Кріс Куксі презентував нову серію робіт. Його стиль називають вибуховим, гротескним мистецтвом. Твори Куксі із речей, які сам знаходив, модельних комплектів, гумових статуеток, ляльок, іграшкових фігурок, гіпсового та дерев'яного лиття. Як розповів сам скульптор, іноді його роботи народжуються просто із грубого нарису. Інколи Кріса Куксі надихають витвори мистецтва, побачені деінде. Він скріплює разом окремі бездушні елементи і створює живу, справжню скульптуру. Не зупиняється, поки не почне дихати і не заповнює усі нудні місця. Як бачимо, оце і є справжня магія мистецтва. З мотлоху та непотребу створити щось дивовижне та вражаюче. А де, зрештою, у Києві можна провести прекрасний вечір, ми вам розкажемо з нашої постійної рубрики «Культурна столиця». Тож, дивимось. Національний експоцентр України запрошує малечу на перегляд анімаційного фільму «Лючія. Таємниця падаючих зірок», «Колібрі Лючія», «Пінгвін Джеймс» і «Білий ведмідь Потап» відправляються в космос на кораблі «Полярісь», щоб вирішити загадку падаючих зірок. Ці камені світла захоплюючі та загадкові, їх дуже інтригують. Герої вивчають північне сяйво, місяць, пояс астероїдів та комету, щоб дізнатися їх походження. Також знаходять відповідь на головне питання – хто жартома кидає каміння на Землю з космосу? Початок сеансу о 15-й годині. Ціна квитка – 120 гривень. У Києві відкрилася виставка Євгенії Гапчинської «Лускунчик та мишачий король». Відвідувачі побачать 23 оригінальні картини відомої української художниці. Унікальність експозиції у тому, що за допомогою спеціального додатка герої картин можна оживити прямо у галереї, відтворивши казку на своїх очах. Деякі з робіт виставки стали ілюстраціями нового видання книги «Лускунчик та мишачий король». Дивовижний світ живих персонажів можна побачити на вулиці Михайлівська, 16. Виставка працює до 19-ї години. Вхід вільний. У столичних кінотеатрах можна переглянути стрічку «1+1. Нова історія». Затишна квартира у самісінькому центрі Нью-Йорка. Колекція дорогих автомобілів в гаражі та мільярди доларів на рахунку. Головний герой з радістю тринькає гроші заради однієї секунди справжнього щастя. І в цій нелегкій справі у нього обов'язково має бути найкращий помічник. Квиток на сеанс коштує від 50 гривень. Театр «Тисячоліття» покаже комедію, глядачам дивитися забороняється. Це вистава про справжнє життя театру. Глядачі побачать, що насправді відбувається за сценою, за лаштунками та у гримерках. Ось де вирує запекла боротьба і драма. Інтриги, непомірні амбіції, конкуренція, ворожнеча магічним способом перетворюються у доволі дружний творчий колектив, який щораз утішить неймовірними прем'єрами. Вистава «Глядачам дивитися забороняється» почнеться о 19-й годині на сцені палацу
Палацу мистецтв «Україна». Квиток коштує від 200 гривень. В інтернет-мережі фотограф Богдан Пойда розмістив світлини засніженої Карлівки, що на Полтавщині. На фото зображена річка Орчик у вечірні години доби та місто Карлівка з пташиного польоту. Зауважимо, що це мальовниче містечко розташоване на відстані приблизно 50 кілометрів від Полтави і площа штучного дзеркала 7548 гектарів. Ти був на цій місцині? На жаль, але треба з'їздити подивитися. Ти мрієш побувати в Японії чи в інших країнах світу, що не відвідав. Не бував, потрібно обов'язково. Неймовірно, фантастичні пейзажі, дійсно, від яких просто перехоплює подих. А чи встигла, до речі, наша Ірина Большакова насолодитися зимовими краєвидами зранку в Києві? Запитаємо в неї просто зараз. Доброго та бадьорого раночку, Іра. Поділись своїми враженнями щодо погоди та чи порадиш нашим глядачам вдягатися сьогодні тепліше? Вітаю, студія. Дякую за таку посмішку, Марина. Я дійсно милуюся, як тільки можна милуватися, тому що сніг мете мені в обличчя. Перше хочу сказати, що сьогодні, 23 січня, рік тому була погода за температурними показчиками така сама, але снігу не було, було ясно. Зараз сніжить майже з самого ранку, дрібний сніжок вже покрив сантиметрів 5-7 на моє око, мені так видається. От. Але це добра прикмета, тому що казали наші пращури, сьогодні день Григорія. Тож вітаю, до речі, нашого гостьового редактора Григорія з іменинами, з Днем Ангела, всіх Григоріїв. Тож сьогодні на Григорія пророкують, яке буде літо. Якщо багато снігу, а сніг у нас є, значить буде і хліб. І сьогодні наші пращури саме в цей день готувалися до весняних робіт. Так, вони лагодили інвентар, перебирали зерно для посіву, а також готували м'ясні страви. Чому? Тому що сьогодні важливо з'їсти м'ясо, щоб бути цілий рік здоровим. І також вони це м'ясо і запечені хліби несли в поле, щоб віддячити полю, щоб воно дало щедрий врожай. Що стосується ситуації сьогодні? Температура така, як обіцяли синоптики. Вночі мінус 9, сьогодні, мені здається, обіцяли 6 в день, але по моїм відчуттям холодно, тож треба тепленько вдягатися обов'язково. Рукавички, шалики, шапки. По-друге, мете сніг і обіцяють, що він буде сипати ще до самого вечора. Дороги ми, поки їхали на включення, не бачили жодної машини, яка би чистила дороги. Двірники я бачила тільки в нашому подвір'ї телекомпанії, які прибирають сніг. Тож, будьте обов'язково водії, не виїжджайте за потреб, якщо немає такої потреби на своїх автомобілях, дайте можливість все ж таки прочистити дороги, тому що це небезпечно і для водіїв, і ще небезпечніше для пішоходів. Тому що ми бачили, вискакують на проїжджу частину, щоб перебігти, а авто не може загальмувати так швидко, як на сухій дорозі. Тому будьте уважні, будьте обережні, вдягайтеся тепло і гарного вам дня. Студія. Дякуємо тобі, Іра. Іра Большакова, як завжди, детально розказала всю інформацію, дала хорошу дуже важливі поради. Лишатися з нами, дивитися нашу програму «Ранок у Мегаполісі» тільки набирає обертів. Ірина Большакова розповіла про ситуацію за вікном. Так, а я вже розкажу більш точний прогноз від нашого українського гідрометцентра. Загалом, що обіцяють синоптики на день сьогоднішній. Але одразу скажу, що дійсно прогнозують, що погода сьогодні буде вкрай складна. Будуть і хурделиці, і снігопади. Тож, тепер більш детальніше. На заході сьогодні похмура погода. Впродовж дня очікується рясний сніг. Вдень ртутний стовпчик, сягне позначки мінус 5 градусів, а вночі температура опуститься до 9 градусів морозом. У північних областях нашої країни сьогодні вируватиме негода з потужними снігопадами. Вдень повітря становитиме 7 градусів морозу, а нічна опуститься до 13. Позначок зі знаком мінус. У східних областях
місцях синоптики прогнозують рясний мокрий сніг, денна температура повітря складе мінус 4 градуси, а от нічна опуститься аж до 16 холодних градусів. На півдні нашої країни також дошкулятимуть потужні опади у вигляді дощу з мокрим снігом. Стовпчик термометру в день покаже плюс 5 градусів, а от нічна температура опуститься до 6 градусів морозу. У Криму сьогодні впродовж дня дощитиме, в день синоптики прогнозують 10 градусів тепла, а нічна температура складе 3 градуси морозу. У Києві сьогодні очікується погіршення погодних умов, місто накриє потужний снігопад, температура повітря в день становитиме 8 градусів морозу, а от нічна опуститься до 12 градусів зі знаком мінус. Такою погода утримується до завершення цього дня. Ми ж дійсно вам бажаємо залишатися і пропонуємо залишатися в нашій компанії, тому що ми підготували для вас безліч цікавих тем. Коли Моцарт побачив і почув імпровізації цього молодого музиканта, то був дуже вражений. Вольфганг пророкував юному Бетховену велике майбутнє. І так воно, власне, і сталося, але цьому передував великий і довгий творчий шлях. Цікаво, що батько Бетховена намагався зробити сина віртуоза-музиканта, але перші спроби були неуспішні. Тому батько закинув музичне навчання свого сина, але молодий Людвіг навчання не покинув. Навчався він у своєму рідному місті Бон. До речі, у творчому доробку маестро можна знайти і його аранжування і українських народних пісень. Їхав козак за Дунай, а також за городом качки пливуть. А щодо малої батьківщини Людвіга ван Бетховена, місто Бон, то хоч воно має історію ще від часів римлян і аж до сьогодення, і майже пів 20-го століття було столицею Західної Німеччини ФРН, усе ж таки це маленьке містечко, трошки більше 300 тисяч населення у ньому живе на даний момент. І це місто має цілу вулицю музеїв і, звичайно, цілу низку різних родзинок, яких саме можемо запитати зв'язок. Так, у нас буде з міста Бон. Олена Опанасенка з нами на прямому зв'язку. Цього фантастичного німецького міста. Доброго ранку. Ще ж у нас зовсім рано. Я хотіла якраз запитати у пані Олени, котра година у місті Бон наразі? Доброго ранку, Україна. Ви мене чуєте? Чую приказ і бачимо навіть. Вітаю вас. Так. Дуже рада зв'язатися з рідним містом. І дійсно, у нас ще ранок трошечки пізніше на годину настає, але німці вже прокинулись і бігають вулицями. І таке враження, що вони займаються спортом практично цілодобово. Тільки бігають, і велосипеди ще у вас взимку є. Бо в нас тут сніжить, а як у вас ситуація на дорогах? У нас майже така ж погода, трішечки тепліше, але не набагато. Але тут в цій квартирі доволі холодно, ніхто тут опалення особливо ніколи так не включає. Українці люблять тепло, а німці зігріваються, напевно, спортом. Вночі бігають з такими ліхтариками на голові, слухають в навушниках, можливо, навіть Бетховена, хоча ця музика тут доволі рідко звучить. Пані Олена, скажіть, будь ласка, ви кажете, у квартирі також прохолодно. Яка температура в середньому в квартирі у кожного німця? І у вас в тому числі? Це залежить, тут є регулятори, можна регулювати для себе, але позначка 1-2 – це доволі так свіженько, плюс 17, напевно, плюс 19 в помешканні. Ну, це дуже корисно для здоров'я. Кожний ранок бадьори по-своєму. Не можуть вмикнути до цього ніяк, чесно кажучи. А розкажіть нам, будь ласка, власне, про саме місто. Бон має дуже давню історію. Тут дуже багато студентів. Я також приїхала сюди навчатися в Академію Deutsche Welle, отримала грант. І це було дуже цікаво зустрічатися зі студентами. В моїй групі були студенти з 28 країн світу. Всі приїхали вивчати сучасні медіа. Українців також доволі багато тут. І, звісно, що в перші місяці, майже 3 роки тому вже, ми відвідували все. Дійсно, тут є алея музеїв. На алеї музеїв можна потрапити в безкоштовний величезний музей історії Німеччини. І я була здивована, що тут багато речей, які для нас є
дуже звичними. Скажімо, як після війни піднімалася економіка країни, і було доволі сутужно. Оці сукенки такі дуже скромні висять досі в цьому музеї, в якому могли ходити дівчата. Щось нагадує радянські часи. Але поволі-поволі машини були спочатку зовсім некомфортні. Поволі економіка стала підніматись, і, звісно, народ надзвичайно працьовитий. От зараз я за вікном чую, що вже все чисто, все прибрано, але спати не дають з 5 ранку, тому що все активно прокидається, прибирається, і місто дійсно доволі раннє, але вже по 7, по 8 всі вдома, практично все зачиняється, і нічного життя тут майже немає. Пані Олена, а скажіть, будь ласка, цікаво, місто загалом, воно більш таке студентське, чи родини, чи, наприклад, місто пенсіонерів, кого там більше можна зустріти? О, нещодавно, ну як нещодавно, це ще була дуже гарна, красива золота осінь. Ми з дівчатами-студентками проводили фотосесію, я люблю фотографувати. І до нас підійшли літні люди, пара літня німка і німкені німець. Вони кажуть: дівчата, ви такі молоденькі, ви, напевно, іноземки, залишайтесь у нас так мало молоді. Ми хочемо, щоб ви тут нам народили діток і розвивали нашу країну. Тобто, дійсно, є така тенденція, вона доволі сумна. І нам було трохи сумно про це говорити. Пані Олено, а розкажіть, будь ласка, ще, от якщо приїхали до міста Бон, куди варто одразу піти, щоб відчути атмосферу міста і побачити якусь дуже-дуже круту пам'ятку? Звичайно, це будинок, де проходили певні роки дитинства самого Бетховена. Якщо ви зайдете на сторінку газети «День», у мене там навіть є стаття про цей музей. Там дуже цікавий факт, що не місто, не держава є власниками цього музею, а люди, котрі його заснували, і мені також запропонували внести якийсь, робити якийсь внесок і бути співвласницею музею. Це дуже цікаво. Містян, вони відчувають свою відповідальність таким чином за музей, а за те, що з будівлею все гаразд, що нічого не тече. І дійсно, це музей, який комфортно відвідувати. Там стоїть арфа, яка найбільше мене вразила, на якій грав Бетховен, ручної роботи, така величезна. Він натискав ногами на педаль і значить, перебирав ці струни. Це дуже легко уявити. Можна побачити його костюм такий з такого блакитного атласу, в якому він ходив, коли він був хлопчиком. В нього була біла перука з такими кучерями і гарний такий з мережевими костюмчик. Там були його музичні інструменти. Потім, коли він став втрачати слух, там стали показувати, з якими інструментами він ходив. Він в ухо вставляв таку величезну трубу, щоб краще слухати. А сучасні вже скульптори за фотографіями, за портретами, тобто зробили скульптури дівчат, в яких він закохувався. І тож я переглянула трохи погляд на історію, тому що вважалося, що він був таким стариганом, похмурим, який ніби там чіплявся до молодих студенток. Але ж насправді йому було за 50. І в наш час, подивіться на акторів, з якими молоденькими вони одружуються моделями. Да? Це точно. В принципі, це був тільки початок того тренду, і там не було такої великої різниці у віці насправді. Так що, якщо подивитися на скульптури і так подумати, то все у них могло би бути, якби він був трошки здоровіший. А найбільше, насправді, особисто мене вразило, це те, що за склом можна побачити рукопис Бетховена, скажімо, його спогади. Він писав: зараз 4-та година ранку, всю ніч ми їхали кіньми з Відня. Я дуже втомився, але заснути не міг. Я писав музику для своєї коханої, і ось зараз уже світає за вікном, я бачу там площу Бонську, але моя нова соната готова. Клас. Брат, виявляється, що Бетховен був ще й непоганим поетом. А зрештою, пані Олено, а можна говорити про те, що Бон – це столиця класичної німецької музики? Там багато проходять таких концертів, де можна послухати оркестр або ще кого-небудь? Це також, тобто Бон, я би в будь-якому разі сказала, це місто, яке дивує. Мене, припустимо, здивало, що фестиваль Бона, Бонфест, це джазовий фестиваль переважно. І музика, яку там можна почути на центральній площі, це багато безкоштовних концертів. Але після Києва, звісно, це не так вражає, тому що наші люди, українці, ми вміємо такий драйв робити, ми вміємо робити оцей такий рок на вулиці, ми вміємо масово святкувати, любити життя.
німецька публіка, ну, знаєте, їм треба трошки, по-перше, розігрітися. На то в них є фестиваль та Октоберфест. Октоберфест, так. Так, так. А такі невеличкі сімейні, можна сказати, концерти вихідного дня, вони більш спокійні, і це не так вражає, і музика там все-таки звучить більш сучасна. Можна побачити скульптури Бетховена у чорних окулярах сонячних, де Бетховен діджей, MC Бетховен. Або потім їх розвозять впродовж року після осіннього фестивалю по всіх супермаркетах, великих других крамницях, і при вході можна просто зіткнутися віч-на-віч так от з великим таким Бетховеном. Фантастика. Ось, так що... Пані Олена, ще до вас запитання. Ви вже снідали сьогодні? Так, ви вже снідали, ви вже встигли поснідати. Ось у цьому плані Бон здивував мене дуже гарно, і Німеччина здивувала, тому що я була вегетаріанкою в Україні, і Німеччина дозволила мені прийти до веганства, тобто повністю відмовитися від продуктів тваринного походження. В Німеччині дуже багато вегетаріанців, це, по-моєму, більше 5% всього населення, це 83 мільйони осіб, які проживають по всій Німеччині, тобто веганів, вегетаріанців дуже багато. І продуктів дуже багато. Це молоко, яке видобувають буквально з кожного зернятка. Є молоко з вівсянки. Ви уявляєте собі? Фантастика. З гречки, з рису, і тим більше з різних там горішків, кешів, мигдаль, ліщина. І звісно, що це абсолютно здоровий сніданок, якщо ви берете вівсянку, там пластівці якісь, і заливаєте цим молочком якісь ягоди, яких тут дуже багато. І також, що дуже цікаво, я люблю виходити на центральну площу, де є невеличкий ринок, і німці в таких гарних комбінезонах, фермери, з такою гордістю промовляють, скажімо, «Deutsche Apfel», «Deutsche Erdbeere». Вони дуже пишаються, що вони продають німецькі яблука, скажімо. І у них зараз улюблений сорт Pink Lady, червона леді. І от кожна дитинка в школу бере з собою червону леді. Цікаво, як. Дуже вам дякуємо, справді. Настільки цікаво розказали і про місто Бон, і загалом про життя в місті захотілося відвідати. Так, ви запрошуєте нас? Я вас обов'язково запрошую, так. Але будьте готові до того, що такої смачної кави, як у Києві, тут немає. Тоді ми запрошуємо вас також на Батьківщину. Привіт вам з Києва. Дякуємо вам. З нами на прямому зв'язку була наша співвітчизниця, яка наразі проживає в місті Бон. Тож, долучайтеся до нашої розмови. У нас часто бувають гості за кордону. Будемо знати, як живуть там українці наші. Ну і якщо говорити далі, то будемо зараз ми слідкувати за ситуацією на київських автошляхах. Будемо дізнаватися про те, як прибирають сніг. Так. Трішечки пізніше ми з'єднаємося з паном Шпильовим, і він нам, власне, розкаже про ситуацію на київських автошляхах і загалом, як буде проходити прибирання столичних вулиць. Значить, будемо рухатися далі. Так. Якщо археологи не знаходять залишки вбитого посуду, значить, цивілізації не було. З глибини віків до нас приходять уламки побуту наших предків, і на основі цього ми маємо уявлення про їхній стиль життя. Було б дуже цікаво дізнатися, що поскажуть наші нащадки, коли знайдуть залишки нашого посуду. Справді цікаво, але все ж таки ми будемо говорити про посуд, а саме яким користувалися українці в минулому, адже це справді цікаво, а головне, що він був зроблений з екологічних матеріалів. Тож давайте подивимось наш наступний відеосюжет. Персональна ложка, пляшка для спілкування з кумом і вусаті чашки – усе це традиції українського посуду, які протягом століть формували наше сьогодення. Перше виробництво посуду в Україні досягло розквіту за козацьких часів. У 16-18 століттях майже у всіх українських селах з'явилися свої гончарні майстерні. Кожна родина намагалася похизуватися різноманітністю посуду в оселі. На великі свята на столах українців з'являвся скляний посуд як ознака багатства. Приміром, на весілля напої обов'язково наливалися у пляшку ведмідя. Ведмідь використовувався, згадувався в різних приказках, прислів'ях, оповідях і вважався істотою магічною. Вважалося, що ведмідь відганяє всяку нечисту силу і, навпаки, дарує благополуччя. Тому такий ведмедик з'являвся обов'язково на столі на весіллі.
Він дарував молодятам щастя, дарував їм добробут і, звичайно, солодке життя, тому що він же ж оберігав мед. А ось із такою незвичайною пляшечкою чоловіки частіше за все ходили до кума, адже він був найріднішою людиною, з якою можна розділити частування. Посуд навіть прозвали на честь цього родича – куманцем. Його вішали на руку, брали наїдки і вирушали в гості. А ось від цього скляного посуду пішла назва сучасної міри об'єму. Нафта вимірюється в барелях, так? А от цікаво, що ця назва пішла від назви барила. Барило – це міра посудина, яка має 1,5 літра всередині. Барила були різноманітні, також із гутного дутого скла і керамічні. Кварта і чарка, казанок над вогнем і ложка – все, що козакові буває потрібно в поході. Написано в історії про козака Мамая. Навіть вірного друга песика Мамая звали ложкою. Цей предмет мав надважливе значення. Не було ще виделок та столових ножів. Навіть тарілка в родині могла бути одна на всіх. Проте ложка обов'язково в кожного особиста. Козаки взагалі ніколи з ложкою не розлучалися. Завжди її собою носили. По ложці можна було визначити, це свій чи ворог. І коли сідали усі разом, хто був без ложки, хіба що облизня міг скуштувати. Звідси пішла цей цікавий вираз. Минали роки, в українських оселях почали з'являтися зразки європейського посуду, а разом з ними – нові традиції. Так, на початку 19 століття у звичку українців увійшли чаювання, які спочатку були справжньою екзотикою. Величезних самоварів тоді ще не було, а чайки п'ятили у таких маленьких французьких бульотках. Воно кипятить воду, але не так, як це робили пізніше вже зроблені самовари, коли там всередині є труба, яка відіграє воду, а воно працює за принципом сучасної фондюшниці. Знизу було або вугілля, або якась свічечка, і воно все потихеньку ту воду підігрівало. Тоді ж у 19 столітті разом із модою на чаювання з'являються вельми незвичні зразки посуду. Знайомтеся, вусата чашка. Саме так. Така унікальна філіжаночка покликана оберігати вуса, без яких у 19 столітті неможливо було уявити українця. Тоді вуса фібрили, це називається, їх мазали спеціальною помадкою, щоб, знову ж таки, як в старих фільмах буває, у чоловіків вуса стирчать, пушисті, це ще якось по-різному завиті. Оця помадка, звичайно, під впливою чаю чи кави вона танула. Того були придумані спеціальні чашки з такою полочкою, щоб ті вуса можна було неї буквально покласти. Звісно ж, час вносить свої корективи. Сучасний посуд став більш зручним та універсальним. Проте українці так само, як і колись, люблять красиві столові предмети, використовують їх як елементи декору і, звісно, ж люблять гарно почастувати за кращими національними традиціями. Сьогодні зранку Київ крив сніг. Проте це погодне явище прогнозувалося синоптиками. А як комунальники дають раду наслідкам, зараз дізнаємося у Івана Шпильового, першого заступника директора департаменту транспортної інфраструктури КМДА. Він з нами на телефонному зв'язку. Добрий день, Іване Федоровичу. Розкажіть, будь ласка, якими діями відреагували київавтодорівці на снігопад і скільки вже виїхало техніки на дороги та скільки задіяно людей? Доброго дня вам. Ну, я хочу трохи поправити ведучого. Не зранку накрив сніг міста Києва, а сніг розпочався в першій годині ночі. Ведучий все час спав, він не знав. Але дійсно, значить, нас попередили завчасно синоптики, за це їм подяка. І тому ми своєчасно змогли відреагувати, і це дало відповідний результат. Цілу ніч працювали у нас понад 350 одиниць техніки, своєчасно засипали сіль і піскосуміш. От, скажімо, на цей період, от на 9:30 годин, да, ми висипали з 12 годин ночі на вулиці міста Києва десь порядка 1120 тонн солі і приблизно ж 1150 тонн піскосоляної суміші, тобто засипали всі вулиці. Єдине, що, знаєте, вночі була температура, там 8, містами 9, і до 10 градусів морозу, і відповідно сіль гірше працює при такій температурі. Найбільш оптимальна температура там до 5, до 8, після 8 гірше працює сіль, і тому, на жаль, кияни не можуть бачити чорні вулиці, а бачать, тому що сніг порошить припорошує. Але зараз поїхала техніка,
Це дозволяє перемішати сіль, яку висипав її снігом, і я думаю, через годинки-півтори ми побачимо, що не будуть. Паралельно роботи не стукають, на сейчас працює теж порядка 350 одиниць техніки. Вийшло майже 300 людей, які займаються ручним прибиранням снігом в тих місцях, де неможливо механічне прибирання, це зупинки, це, скажімо, якісь інші місця, де неможливо технікою прибирати, працюють бригади. Київпострах також вивів порядка 30 бригад людей для зачищення снігу з зупинок громадського транспорту, для того, щоб можна було зручно пересуватися киянам. Крім того, значить, ми плідно співпрацюємо з нашою областю. Є представники від департаменту транспорту, в тому числі в штаби, і коригують роботу транспорту в разі потреби. Поки що на даний період такої потреби немає, але якщо сніг буде і далі сипати, то ми зупинимо рух вантажних транзитних автомобілів великогабаритних для того, щоб вони нам заважали. Ну, поки що ми справляємося, тому заборони руху вантажних ми не вводимо. Штаб на місці з самого ранку також працює міський, який по транспортному напрямку працює. Тобто таких особливих проблем немає. Я хочу сказати, що пасажирський транспорт рухається в режимі, як і звичайно, не вводиться ні перший, ні другий режим, працює в звичайному режимі. Тобто ситуація, в принципі, контролюємо, ну і будемо, я думаю, протягом дня далі справлятися з погодними умовами, такими не зовсім зручними. Дякуємо вам, дякуємо за інформацію. Нагадуємо, з нами на прямому зв'язку телефоном був Іван Шпильовий, перший заступник директора департаменту транспортної інфраструктури КМДА. Говорили про боротьбу комунальників з наслідками снігопаду. Продовжимо тему посуду. Він же ж незамінний супутник людини на її довгому шляху до цивілізації. А значить, люди давно вже борються з його миттям. Зараз існує багато різних миючих засобів, навіть машини спеціальні є, які миють посуд за вас. І все одно це заняття усе ще викликає у нас раптовий напад лінії і погіршення настрою. Поговоримо, як же можна зробити це заняття позитивнішим. Наприклад, доручивши мити свій посуд комусь, або як зробити так, щоб посуд бруднився якомога менше. Вітайте гостей нашої студії. Сьогодні з нами головний технолог Євген Гулько клінінгової компанії. Також з нами присутня і працівниця цієї клінінгової компанії Каріна Проскуріна. Ми зараз її вам покажемо і представить Марина. І ну і ще поруч з нами знаходиться і Юлія Позираєва, експерт з організації простору. Вітаю. Добрий вас. День, дякуємо, що знайшли час завітати до нашої студії. Ти про себе розказав, що напади лінії, коли потрібно кастрюльку помити. І про тебе, мабуть, теж. Ну, можливо, так і є. Я тоді, значить, рухаюся до пані Каріни. Добрий день, пані Каріна. Ви нам продемонструєте декілька варіантів миття, я так розумію, келихів, посуду, ну і загалом поговоримо про різні матеріали. Ну, а поки що я пропоную вам розпочати тему, власне, з теорії, як то кажуть. З теорії, так. Я тоді з паном Євгеном хочу поговорити. Пане Євгене, зрештою, чи і надають клінінгові компанії послуги з миття посуду? Звісно. Розкажіть, будь ласка, про цю процедуру, бо я собі я не дуже це уявляю. Це пообідали, да, позвонили майстру, і вона прийшла і помила посуд. Як це відбувається? Які замовлення приймаються? Чи це треба, що якийсь великий, можливо, захід, що відбувся? Ну, розкажіть про цю процедуру. Ну, перш за все, ми повинні врахувати потреби нашого клієнта в першу чергу. Наприклад, наш клінер приходить до нього в домівку або до неї. Угу. Ось, і можна замовити додатковий сервіс миття посуду. Немає різниці, скільки у вас тарілок. Звісно ж таки, якщо буде досить чимала кількість тарілочок, скляночок, вилочок, дійсно це буде переводитися як додатковий сервіс. Але якщо там буквально одна-дві тарілочки, наш клінер просто допоможе навести чистоту. Це якщо така замовлена послуга, ну, там, прибирання кухні, наприклад, так? Воно тоді посуду де війде, правда? У нас все універсальне, у нас є базове та підтримуюче прибирання в цілому.
Тому в цей спектр все входить. А навіщо замовляють, ну, хазяйка, я так розумію, клінінгових майстрів? Це через те, що вони економлять свій час? Чи це насправді оця лінь так давить, і людина якась антипатія до миття посуду? Я гадаю, що це економія свого часу, адже, як я взагалі стверджую, що кожна сьогоднішня жінка старається якось акумулювати свій час, привернути свою увагу, вибачте, до своїх рідних, до своїх близьких, більше часу приділити своїм дітям, чоловікові. І за рахунок цього дійсно викликають помічниць клінінгових компаній. Угу. Ну і зрештою, я знаю, що Марина буде перевіряти на практиці, як працює хімія, але яку хімію ви використовуєте? І чи можна буде, ну там, будь-яку, не тільки тарілки, там, а й сковорідку, можливо, почистити? Ми використовуємо хімію, яку запропонує нам клієнт. У нас в цілому за правилами зазначено, що ми користуємося миючим засобом клієнта. Адже ми вважаємо, що посуд вважається особистим, дуже особистим в плані речей клієнта, тому він нам диктує, перш за все, умови, якими миючими засобами він хотів би помити цей посуд. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, тоді зрештою, коли господиня пропонує відчистити ось таку кастрюльку, і вона просить, аби ви використовували виключно там органічні сполуки або там принаймні соду, чи буде така можливість, наприклад? Звісно, звісно буде. В цьому немає ніяких проблем, тому... От пані Карина буде дуже довго чистити цю сковорідочку саме там піском чи содою, якщо цього захоче господиня, правильно? Насправді є певні методи чищення таких речей, в тому плані, що... Є стратегія, так би мовити, чищення цих всіх речей, які допоможуть зекономити час навіть чищенням соди або лимонної кислоти, або столового оцту 9-відсоткового, або ж інших методів. Пані Каріна нам сьогодні їх розкаже, так? Декілька, можливо, способів. Добре. Бо я не знав про це. Розкажіть, будь ласка, бо це дуже корисно. Давайте тоді, можливо, пані Каріна, скажіть, будь ласка, ну зрештою, от я от така господиня, що мені потрібно все тільки екологічно чисті матеріали, тому що в мене є маленька дитинка, і які варіанти ви би могли мені запропонувати? От у мене є там сода, оцет, є от такі от щіточки в мене. І що би ви мені запропонували? Ну, з вашого варіанту, якщо це ваше, можна спробувати вашу і соду. Оцет навряд чи. Ага. Краще було б содою. Якщо маленька дитина. Пан Євген говорив, що існує якась така технологія, яку, в принципі, завдяки якій можна відчистити будь-який нагар з звичайними там підручними засобами. Так. Да. Є таке. Розкажіть, будь ласка. Це в клінінгній компанії є у нас спеціальний миючий засіб, який не причиняє ніякого шкоду там ні дитині, ні людині взагалі, і який дуже з легкістю відмивається всі пошкодження і пригари з будь-яких поверхень. А що це за миючий засіб, який там склад цього миючого засобу? Ну, я думаю, Прослав краще розкаже технолог, ніж я. Пан Євген. Я думаю, що це якісь сертифіковані екологічно чисті матеріали, так? Обов'язково сертифікований миючий засіб. На превеликий жаль, не вітчизняний німецький миючий засіб німецького виробника, який дійсно має паспорт, сертифікати, і в першу чергу він вважається екологічним миючим засобом, про що стверджує склад поверхнево-активних речовин, які менше 5%. Угу. Тобто оцю таку чорну, як земля, каструлю, сковорідку можна відмити, да, ось? До першоджерельного вигляду. Фантастика. Я просто мав досвід з посудом, який, на якому готували на багатті. От знаєте, цей нагар, він справді це ворог номер один, і його відчищати. Можна. Тобто виходить, зрештою, що миючі засоби у вас власні, і господиня не може вам запропонувати свої якісь варіанти? Ні, ну якщо в тебе є така каструля, то може, Марино. Тому що, зрештою, не до кінця я зрозуміла. Ви використовуєте свої миючі засоби, які там екологічно чисті, правильно? Чи, зрештою,
Поясніть, будь ласка. Ні, ми можемо запропонувати клієнту використовувати наші екологічні засоби, але це взагалі тільки виключно за бажанням клієнта. Ага, тобто, якщо потрібно, то можна буде почистити і содою, так? Скажіть, будь ласка, зрештою, матеріали каструль також бувають досить такі різні, і ви розумієтесь, яку каструлю, який посуд, яким чином потрібно відчищати, тому що деякі, наприклад, матеріали не псуються від використання абразивних щіточок. Так. Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, взагалі ж видно по поверхні посуду, взагалі, що краще використовувати, що не використовувати, оскільки ми вже працюємо, ми якби взагалі знаємо, як ви кажете, по бажанням клієнта, ми можемо подивитися, якщо він скаже, ні, мені не потрібно, я знаю, що ось це буде краще, будь ласка, свій не використовувати. Ми взагалі беремо поняття засіб клієнта чи клієнтки і кажемо, плюс ми пропонуємо наші, тому що ми впевнені в якості нашої продукції, і ми знаємо, що все буде самим найкращим чином. І ніяких ні пошкоджень, і ми не задамо ні клієнту, і все буде добре, і все буде вичищено в будь-якому випадку. Ну, а ви б могли дати, наприклад, поради господині, наприклад, в який момент краще 100% відмовитися від використання абразивних матеріалів, які матеріали не терплять, скажімо так, використання таких от щіточок? Так. Ну, використання таких щіточок зараз вже не особливо використовується, звичайно. Є засоби, які без особих проблем це все роблять, і це взагалі не обов'язково. Оскільки нас люди, можливо, ще не привикли до новіших технологій і часто це використовують, хоча це насправді не потрібно зараз. Вже навіть не актуально. Ні, звичайно. У нас ще на столі тут є отакі келихи прекрасні. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, досить часто буває така історія, коли ми дістаємо з шафи ніби як і чистенький, і вимитий завчасно келих, а він має, от бачите, дуже багато таких от різноманітних крапельок засохших, ніби як і... Він вже тебе прилип до руки, так, Маріна? Не дуже, так, прилипає трішечки. Як зробити так, щоб келихи виблискували? Взагалі просто вологою серветкою, насправді. Так. А якою? Давайте продемонструємо. Ось в мене є серветка. Ага. Ми змочуємо, виключуємо, щоб вона була у вологому стані. А чи має значення температура води? Це має бути холодна вода чи тепла вода? Ні, це не принципово. Не принципово, чи холодна, так? Чи тепла. І просто вреться, натирається келих. Важливо сам, я так розумію, а матеріал має значення цієї серветки? Звичайно. Звичайна серветка. Це краще робити одразу, перед тим, як ми виставляємо келихи на стіл, чи, зрештою, вони будуть залишатися в такому ідеальному стані вже потім? Вони будуть залишатися в такому ідеальному стані надалі в шафі. Ага. Ось так, а спочатку промити водою? От, і воно все, його залишається в таким вологом, воно висихає і немає ніяких абсолютно ні краплинок, як ви казали, ні потертостей. Скільки часу загалом потрібно, так в середньому, у вас вже ж великий досвід, якщо йде мова про те, що прибрати, наприклад, кухню, зробити її там ідеальною, перемити посуд, там відчистити кастрюльки? Взагалі, звичайно, це залежить від забруднення, яке є і так само і в духовій шафі, і на тих же кастрюлях, про які ми говоримо. Ну, взагалі, в середньому це займає десь годину, не більше. Навіть при тяжких забрудненнях. Ось так, от цікаво. Дякуємо вам. Я думаю, що варто розпитати у пані Юлії, яка є експертом з реалізації простору, чи можна зробити так, щоб і справді справлятися за годину в своїй кухні, от хазяйці, організувавши просто навколо себе, от все правильно розставивши, можливо, навіть менше використовувати посуду. От розкажіть нам про це, будь ласка. Так, звісно, можна. Це залежить від кількості посуди. Самое идеальное – это сделать минимализм на кухне. Вот сколько человек живет – 3 чашки, 3 ложки, 3 тарелки и так далее. Это займет меньше места, это будет меньше времени на мытье,
на уборку и так далее. Очень много органайзеров сейчас для посуды, для столовых приборов. А як, да, ось господині поділяють, мені здається, на тих, хто хоче, щоб все було під рукою, тому воно все отак розкладене по всій кухні, або ті, хто там постійно помила, не помила, але в шухляду, там, до шафи ставлять. Як краще робити, щоб посуд був, ну, навколо тебе, чи десь аж таки? Нет, конечно, нужно, чтобы посуда была, все стояло на своих местах, но при этом ты знаешь, где что у тебя лежит. Определенное место для вилки, ложки, ножи, посуда, чашки, кастрюли, сковородки. Это все должно все быть на своих местах. Опять же, не должно быть очень много посуды. Та посуда, которая не используется, либо используется редко, ее нужно убирать, скажем так, в дальние ящички, которые... Ты не каждый день туда ходишь. Если ты каждый день пользуешься определенным видом наборов, все должно быть под рукой. Але, пане Юлію, ще запитання з приводу органайзерів оцих всіх. Тарілки краще там вертикально ставити. Як зручніше? Чи все ж таки... Вообще удобнее, когда вертикально. Но все зависит от того, какой объем площади на кухне. То есть есть кухня и 3 метра. И там тоже нужно сделать так, чтобы все стояло на своих местах. Тогда, конечно, будет горизонтальная поверхность. А вообще тарелки нужно вертикально. Во-первых, они стекают хорошо на подставочку и удобно пользоваться. Опять же, если там не на 50 человек. Да. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, зрештою, ви сказали про 3 чашки, а останні 10, куди краще їх поставити? Це першу, ну, якщо раптом прийдуть гості і потрібно пригостити їх там смачним чаєм. Знову ж таки, про сковорідки і кастрюлі пам'ятаю ще з дитинства. Я думаю, що у більшості господинь вони зберігаються де сковорідки? В духовці. Так, в духовій шафі. Скажіть, будь ласка, наскільки це правильно, наскільки це... І що там можна зберігати ще? Що там можна зберігати ще, так? Як краще викладати, власне? Ну, давайте розпочнемо саме з чашечок і з того посуду, яку ми не використовуємо щодня, але він має бути, ну, він є майже в кожній господині для там святкових якихось вечер, чи то просто для гостей. Ну, в любом случае, у всіх є запаси якісь посуди, вона має свойство битися. Гости приходят, в любом случае должен быть запас. Но держать этот запас на кухне нет смысла. Опять же, если у вас маленькая кухня, то там невозможно все держать. Для этого нужно иметь отдельный какой-то либо шкафчик, либо тумбочка. Либо вот некоторые, если совсем маленькие кухни, есть специальные, опять же, органайзеры для посуды с полочками. И туда все закрывается до... необхідно. Бо справді існують багато господинь, які ось весь посуд тільки на кухні, там в ту кухню, крім однієї тарілки, нічого не влазе, але ось все ось розставлено. Зрештою, про ці органайзери, можна ж використовувати їх і для столового приладдя, тобто для ложок, конечно, вилок. І якраз скажіть, можна ж вішати, да, їх, які вони бувають? Ну, вони бувають абсолютно різні, із різних матеріалів. Є підставочки, є чашечки, є магніти, есть крючочки, то есть это на выбор каждого. Кому как нравится, кому как удобно. Опять же, тут еще зависит от того, как мне удобно или как вам удобно будет пользоваться. А с приводу ложек, виделок, багато є, ну, не багато, є одні люди, які їх зберігають на видному місці, а інші ховають до шухлядки. Це якась принципово чи не принципово? Ну, в принципі, нет. Это особо не принципиально, потому что порядок наводится в любом случае на кухне, это все моется, это все пользуется. Конечно, лучше, если это закрыто, потому что это приборы, которые пользуются, это как личная гигиена, все равно нужно приборы прятать. Но опять же, если нет возможности поставить хорошую устроенную кухню с большими ящиками, тогда это все по необхідності, як це удобно кожному. Пані Юлія, до речі, ще запитання з приводу вилок і ложок. Ми заговорили, а з естетичної точки зору, коли от стирчать ці вилочки, ложечки там і ножі на кухні десь там на столі, наскільки це взагалі допустимо? Ну, опять, це все індивідуально. Якщо у вас не приходять съемочные группы там или какие-то проверки, да, и вам комфортно, так удобно, пожалуйста. Если
хозяйка любит, чтобы была чистота, и ничего не было. Это все прячется в шкафчики, в какие-то ящички. Это все прячется, когда заходишь, чистота, порядок, ничего нет. Естественно, потом оно все появится, но это будет потом. А наскільки, до речі, важливо витирати саме посуд, особливо це стосується, знову ж таки, і вилок, і ложок, ну і, власне, і самих тарілок. Я знаю, знову ж таки, що деякі господині, вони прискіпили, наприклад, моя матуся, вона витирає кожну тарілочку. Так, аби вона, ну, це для того, щоб він там виблискував, і загалом, щоб не нашкодити шафі. Яку пораду? Ну, первое, вообще правильно, да, правильно надо, нужно после мытья посуда его протирать насухо. Ну, во-первых, это будет эстетически уже приятнее, когда ты берешь, на нем не будет никаких, как вы говорили, плям, разводов, а это все вода. Ну, вода у нас, сами знаете, не очень качественная идет из крана, поэтому это тоже один немаловажный момент, когда очень сложно отмыть именно вот этот водный налет. Вот. Мы зараз расскажем про посуд, який не треба мити. Після того, загалом про цікавий посуд. Якщо ще хтось не знає, то наразі в Україні почали виробництво екологічно безпечного одноразового посуду. Тепер українці зможуть користуватися замість пластикових або паперових стаканчиків їстівними замінниками. І смачний посуд, вона це, звичайно, не новинка, він вже користується попитом у світі, але раніше це було не більш ніж просто кумедним експериментом або дивовижною інсталяцією, що претендує на масове виробництво. Але наразі всі переходять на таке масове виробництво. Тим паче, що цього року Європарламент проголосував за повну відмову від пластику до 2021 року. Тож, перш за все, їстівний посуд – це запорука екологічного майбутнього. Ну і альтернатива для господин, звичайно, яким набридло кожного дня мити посуд. До речі, наша Ірина Бальчакова відшукала, де у Києві можна посмакувати супчика, закусивши тарілочкою. Пропоную поцікавитися у неї. Іро, привіт! Зізнавайся, тобі набридло просто щодня мити посуд? Маємо невеличкі технічні проблеми. Ірина, ти нас чуєш? Поки що. Пізніше з'єднаємося, ще раз спробуємо з Ірочкою, вона нам обов'язково розкаже. Сподіваюсь, вона не з'їсть ту тарілочку, яку нам хотіла показати. А ми ж продовжимо нашу розмову з гостями. Насправді така альтернатива корисна, от насправді. Менше времени уходит на все бытовые проблемы, як варіант. Сто процентів. Ну і зрештою ще б хотілося вас розпитати про, як правильно зробити цей, розставити посуд зрештою. Від це залежить від того, наскільки у вас організовано вдома, чи варто, можливо, щось створити, додати, і ось буде простіше. Там, хай каструлі стетне там, не десь на підлозі, а краще їх там наверх підняти, там, а можливо, якісь предмети розвісити. От треба організувати щось навколо, чи виходити з того, що у вас є? Можна і організувати, можна і сходити з того, що є. Просто потрібно подумати, чим ти в першу чергу користуєшся, это ближе ставится, то, что не пользуешься дальше, и как комфортно у каждого, кто-то правша, кто-то левша, кто-то любит справа, кто-то слева. И под себя уже, вот мне удобно, чтобы у меня все, чашка стояла здесь. И вот к этому месту это все равно автоматически привыкается, когда это расставляется. Иногда, конечно, забывается, где что стоит, вот, но со временем все равно, если это одно место, то оно используется по назначению. Как кому удобно, это индивидуально. Даже вот в клининговых всех услугах, если есть услуга «навести порядок», это называется, ну, в простонародье, расставляется так, как удобно тот, кто это делает, а потом тот, кому это делают, понимает, удобно ему или нет. До речі, так, пане Євгене, чи працівники клінінгової компанії можуть поскладати, зробити, організувати цей ідеальний простір на кухні? Взагалі можуть, так. Тобто це такі послуги також ви надаєте, так? Не просто прибратися? Це не вважається послугою. Після того, як клінер помила посуд, вона ж перед тим, як мити, чітко уточнює у клієнта. А де б ви хотіли, щоб ми залишили цей посуд? І зазвичай або залишають на стікаючих поличках, або на полотенцях вафельного типу. Ага.
А знову ж таки, якщо полотенце вафельного типу, рушнички, вони мають бути це ваші, чи господиня має мати їх просто в себе вдома? Зазвичай, в кожної домогосподині на кухні є запас таких рушничків. Ага. Ще таке запитання, скажіть, будь ласка, з телефоном ви вирішуєте, знову ж таки, запитання з приводу засобів для миття, тобто це завчасно, ви попереджаєте клієнта, що ви можете принести свої, у вас вони ось такі, або ви можете запропонувати свої. Чи це вже на місці вирішується? Зазвичай це на місці, але в більшості наші клієнти дуже продуктивно користуються сайтом компанії «Берем». Там настільки все ґрунтовно і детально роз'яснено, пояснено, що сам клієнт може для себе брати, яку додаткову послугу він хоче зробити, порахувати, скільки це буде коштувати, і врахувати навіть вартість вигідної підписки, де можна скористатися безкоштовним додатковим сервісом помити посуд. Ось так. Фантастика. Мене все ще досі хвилює цей момент, коли краще мити посуд. Одразу після того, як поїв, чи назбиравши таку гору раз в тиждень. От я про це ще думаю. Я би особисто радив би з самого початку, коли поїли. Чому? Ви настільки багато часу для себе економите, тому що по свіжим слідам, так би мовити, ви вимиваєте весь той бруд. А уявіть собі, ви після роботи, важкого робочого дня приходите, ви дивитеся на той посуд. Ви нічого не хочете робити, ви тільки хочете реально відпочити. Тому я би радив би з самого початку, навіть, чесно кажучи, не використовуючи завжди миючий засіб, тому що достатньо гарячої проточної води для того, щоб змити той свіжий бруд. Пане Іване, ще запитання таке до вас. Зрештою, деякі процедури, можливо, потребують достатнього часу, ну, там, замочування, наприклад. Так. Чи якось це впливає на роботу майстрині, яка приходить мити посуд? Тобто, можливо, краще там хазяйці перед цим, да, квартири залишити, хай замочується, а потім помиють. Ну, як оцей момент, що занадто часовміст? Ви розумієте, настільки все прагматично продумано на тренінгу, і тренер пояснює кожному новоспеченому клінерові, що ви повинні вчитися акумулювати свій час. Тобто, наприклад, є ж велика кількість різного посуду. Є кришталь, є скло, є чугунні сковорідки наших бабусь, які до цих пір користуються попитом, адже якість досить хороша. І реально замочування цього посуду перед тим, як його мити, є першим кроком до миття посуду. Тобто замочили цей посуд, а поки він відкисає, вибачте, клінер займається тим, чим повинна займатися. Тобто це все прораховано насправді. Ми дуже вам дякуємо за поради, за те, що, можливо, чиєсь життя якогось нашого глядача стане простішим і з чистішим посудом. Дякуємо. Говорили про те, як мити посуд з експертами, дізнавалися, які послуги надають клінінгові компанії, як зробити так, щоб його бруднилося якомога менше. Про це розповіли Євген Гулько, головний технолог клінінгової компанії, Каріна Проскурина, працівниця клінінгової компанії, яку зараз розкаже про неї Марина, і Юлія Позираєва, експерт з організації простору. Дякуємо. Так, пані Каріна, знову ж таки, хочу потиснути вам руку. Дякую вам за цінні поради. Каріна Проскурина розказала, працівниця клінінгової компанії, також поділилася, власне, як робітники клінінгової компанії можуть швидко і без зусиль зробити ідеальний порядок на вашій кухні. Залишайтеся з нами, ми продовжимо через коротку паузу. Продовжуємо нашу розмову про посуд. До нас долучилася Тетяна Кулік, доктор технічних наук, доцент кафедри комп'ютерної інженерії та електромеханіки Київського національного університету технологій та дизайну. Раді бачити вас в нашій студії. Пані Тетяно, ми з вами розпочнемо розмову, власне, про вибір посудомийної машини, тому що для більшості домогосподинь це дійсно важлива, дуже помічниця. Але поки ми не розпочали розмову про посудомийну машину, ми хочемо розказати ще про цікавий посуд. Можливо, для когось не потрібно буде ні посудомийна машина, ні посуд, тому що є їстівний посуд. Наша Іра Большакова все ж таки намагається. Так, у нас були технічні нюанси, зараз вони, сподіваємося, владналися. Ми бачимо Ірину Большакову, вона вже готова розповісти нам про цікавий їстівний посуд.
Ірина, вітаємо тебе. Розкажи ж нам, будь ласка. Так, і для початку, зрештою, зізнайся, чи набридло тобі мити посуд, чи просто хочеш нам продемонструвати такий варіант? Підводка. Іра, вам слово. Знову, не виходить ніяк, але я думаю, що, зрештою, ще є у нас ефірний час, і поговоримо про їстівний посуд, а поки повертаємося до нашої теми розмови, Тетяна Кулік. Отже, посудомийна машина. Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, давайте розпочнемо для початку, для чого вона потрібна, ця посудомийна машина, які існують переваги в ній? Так, ну для тих, хто ще не перейшов на їстівний посуд, все ж таки посудомийна машина може стати дуже в нагоді. Цей вид побутової техніки сьогодні ще не досить розповсюджений, порівняно з іншими видами – пральні машини, холодильники, але все ж завойовує все більшу популярність. Чому він був не досить розповсюджений? На це є як причини об'єктивні, так і надумані. Але все ж таки раніше цей прилад вважався предметом зайвої розкоші. Так, сьогодні вже багато домогосподарок переходять на посудомийні машини. Це пов'язано із тим, що, по-перше, суттєвою є економія часу. Дослідження показують, що на миття посуду витрачається на рік близько 300 годин. Тобто, ого! Це, якщо перерахувати на дні, то близько 2 тижнів безперервного миття посуду протягом року. Так, отже, це не перша перевага. Далі є такий міф про те, що посудомийні машини споживають багато води, багато електроенергії і є неекономічними. Це абсолютний міф, оскільки на повний цикл миття посуду витрачається у посудомийній машині в середньому десь 14-17 літрів води. Це середні машини. Є, звичайно, більш економічні. А в той час, як ручна мийка посуду, тому що я десь читала, що майже в 3 рази економія завдяки посудомийній машині. Так, це залежить від того, хто наскільки відкриває кран сильно. Так, але все ж таки за рік можна зекономити таким чином близько 7-8 кубів води, а це є суттєвим. З приводу витрат електроенергії, так, посудомийні машини є досить таким енергоємним приладом у порівнянні з іншою кухонною технікою. Але це, знову ж таки, відносно, оскільки на ручне миття посуду витрачається гаряча вода, яка також є досить дорогою. А для посудомийної машини гарячої води не потрібно, так? Ну, посудомийну машину можна, в принципі, підключати як до холодного водопостачання, так і до гарячого. І підключенням до гарячого водопостачання можна зекономити також суттєво на нагріві води, оскільки основні витрати електроенергії в посудомийній машині йдуть саме на нагрів. Але тут є одна така проблема, що якщо гаряче водопостачання нестабільне, відключили гарячу воду, то машина вже не працює. І посуд доведеться мити вручну, причому у холодній воді. Так, дуже незручно. Пані Тетяна, ми з вами продовжимо розмову для початку про переваги посудомийної машини, але зрештою вривається в наш ефір. Сподіваємося, Іра Большакова, зрештою, розказати нам про їстівний посуд. Спробуємо ще раз з'єднатися. Ірочка, тобі слово. Вітаю, студія. На жаль, за технічних причин ми ніяк не могли включитися, але мені пощастило, я вже доїдаю 2-й стаканчик хлібний супчиком. Так що не все погано, в мене сьогодні гарний день. І хочу запитати директора закладу субкультура пані Віктора про цю ідею чудову, що не треба мити посуд, а можна його з'їсти. Так, ідея народилася у 2014 році Кирилом Пузенко. Він придумав ось такий ось класний їстівний стакан. Який гарно лежить у руці. Чудово лежить у руці, має суперкласний формат, дуже зручно їсти. Оскільки ми в нього подаємо супи консистенції крем, його ще й дуже зручно пити. Тобі не потрібна ні ложка, нічого, в тебе друга рука абсолютно вільна, можеш там по телефону поспілкуватись, початитись з кимось. І однією рукою абсолютно спокійно на ходу пити, їсти. Класна ідея, плюс завдяки саме цьому стакану ми намагаємось показати людям, що ми можемо не так сильно засмічувати довкілля. От, цей стакан є альтернативою пластику і бумазі. Якщо що, всіх ласкаво просимо скуштувати наше чудове творіння з нашими супами. А що у вас у меню? Які пропозиції? В меню кожен день у нас 4 види супу. Це стандартний сочевичний, грибний та сирний. От, і ще корисно, суп дня є. Так, все корисно, все дуже легко. Всі супи у нас на овочевих бульйонах. Ми не використовуємо м'ясо та яйце.
От, все дуже просто і дуже-дуже-дуже приємно. Що саме... Від цього стаканчика можна погладшати, якщо часто їм обживати? Ну, я думаю, що якщо з'їдати стаканів 10 в день, то можливо десь, але в інакшому випадку ні. А скажи, будь ласка, ви розповідали, що діти, які не люблять супчик, да? Да, саме хотів розказати про те, що цей формат дуже зайшов дітям, маленьким, які зазвичай не люблять їсти овочеві супи. Тут же за рахунок стакану, який хрумтить, і просто щось нове, не треба ложкою колупатися. Діти з радістю тягнуть батьків до нас, замовляють супи, їдять, всі щасливі. Ірочка, батьки, скажи, діти, ласка, здорові. З якого матеріалу зроблений? До речі, про ложки, покажіть мені ложечку. Ложечки ми взагалі не використовуємо, та оскільки дуже багатьом потрібно для початку, ми ввели ось таку ось ложку з кукурузного крохмалю. Вона біорозкладна і нас завіряють, що вона за 2-3 місяці розкладеться в ніщо. Тому, якщо що, можна використовувати ще ось такий екологічно нешкідливий вид посуду. Так, і головне, мити його не треба. Да. І також ми таким чином ще й воду бережемо, ту, яку витрачаємо на миття посуду. Ірина, з чого зроблений цей стакан? Розкажи нам, будь ласка. Вам слово. Студія. Ірочка, нас дуже цікавить, по-перше, наскільки смачний сам стаканчик, тому що ми впевнені, що супи смачні. І ще, будь ласка, розкажіть нам, з чого зроблений цей стаканчик, з якого виду борошна? З чого зроблений? Ще раз скажіть, з чого зроблений? Стаканчик зроблений з борошна, води, трішки олії, насіння льону, сіль та перець. От і все. Додаємо куркуму як барвник жовтий. Можна замінити куркуму на сік буряка, наприклад, чи шпинат. Тобто дріжджі не використовуємо? Ні, ніяких дріжджів, ніякого яйця. Все от отак от дуже просто і легко. Легенький стаканчик і дійсно смачний. А якщо він ще такий з пюре таким смачним, то він взагалі такий компенсує ніжний смак цього супчика і дуже-дуже, ну, втамує голод, це точно. І смачний, я ж кажу, можна і другий з'їсти. Дякуємо тобі, Ірочка, смачного, як то кажуть. Ірина Большакова розказала про їстівний посуд. Він вже існує в Києві, друзі, тож кому набридло мити посуд, будь ласка, купуйте їстівний і смакуйте з насолодою. А ми продовжуємо, в нас студії Тетяна Кулік, говоримо про вибір посудомийної машини, зрештою, що не подобається ручнева мийка. Говорили про те, що воду економить посудомийна машина, наскільки вона енергоефективна? Можна запитати, наскільки вона економить воду від того, скільки треба посуду в неї класти до повної загрузки, чи краще от потрошечку, да, от вона, чи там в режимі виставляється? Розкажіть нам про це, будь ласка. Ну, взагалі-то краще завантажувати посудомийну машину повністю, до повного завантаження, оскільки електроенергії та води витрачається однаково як на миття чашки, так і на миття повного комплекту. Так, ну, в принципі, є машини із інтелектуальним керуванням, які самі визначають ступінь завантаження машини, самі визначають вид забруднення, ступінь забруднення, і вже підбирають в залежності від цього програму. Але, звичайно, краще завантажувати повністю. Зрештою, скажіть, будь ласка, вони бувають різні за розміром, чи в середньому десь, наскільки там, на 10-12 комплектів посуду? Розкажіть про це детальніше. Так, це основний критерій при виборі посудомийної машини, якраз саме її місткість. Є моделі повнорозмірні, є моделі вузькі і є моделі компактні. Повнорозмірні розраховані на найбільшу кількість посуду, це близько 12-14 комплектів, 10-14 комплектів. Що мається на увазі під комплектом? Це три тарілки різного розміру, склянка, чашка із блюдечком, виделка, ніж і три ложки. Так, ну, звичайно, це все не обов'язково, що саме цей набір посуду. Можна мити кастрюлі, сковородки, дека із духовки, навіть фільтри із витяжки. Так? Абсолютно будь-який посуд і можна з будь-якого матеріалу можна мити в посудомийній машині? Ну, не зовсім. Все ж таки не рекомендується мити вироби із срібла, міді, латуні, алюмінію, оскільки вони при високій температурі можуть зіпсуватися тмінію. Мельхіора. Мельхіор, так. Це. І, ну, якщо тонкий кришталь, якийсь стакан, такі склянки. Бо ми знаємо, що в нашій студії вже є Наталя Колосовська, господиня, і з нею будемо говорити, власне, про те, як же ж... Як же можна вимити мельхіор без точніше, да, своїми ручками, тому що, як бачимо, вже посудомийна машина не може вимити гарно і срібло, а щодо кришталя?
кришталь, є делікатні режими миття, тобто кришталь можна мити, ну, якщо є відповідна програма у посудомийній машині. Не рекомендується мити також дерев'яний посуд і посуд із пластику, який може розплавитися при високій температурі. Я доєднаюсь до Наталії Голосовської. Доброго дня, вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку ще. Я вже поспішаю на обід, говорили тільки що про гостинний посуд просто. Але ми ж, зрештою, будемо говорити про той, який треба мити і чистити. Марину дуже хвилює питання Мельхіору. Зрештою, як з ним поводитись і як його ось чистити в домашніх умовах? Зазвичай Мельхіор, ось я принесла, чиститься насправді досить дуже просто. Буквально за 2 хвилини його можна очистити до такого стану. Це я принесла вже готові. Ось можете поглянути на ось такі вироби. Це вони. Це вже одна почищена, одна ні, так? Ні, це ми ще принесли брудні, а це вже почищені. А оці не чищені? Так, і ці не чищені, так. Тому що він має таку здібність темнішати. Його потрібно правильно зберігати в темному місці обов'язково. Або це буде темний мішочок, або це буде темна коробка. Якісь конвертики спеціальні, так. Так, а чиститься він дуже просто. Зараз дам короткий такий рецептик. Ми беремо миску. Вистеляємо дно звичайною харчовою фольгою, якій ми запікаємо. Додаємо туди кип'яток. І всього лише на літр кип'ятку ми додаємо 1 столову ложку соди. Це все замочимо, буквально 2 хвилини, воно починає шипіти, проходить реакція, і ось отримаємо ось такі чудові. Дістали, протерли, так, і так, все вони. Так, звичайно, все дуже просто, тому якби ніяких ні затрат і ніяких зусиль. А зрештою, ви використовуєте в господарстві якусь хімію, чи більше перевагу надаєте якимось таким ось звичайним природнім елементам? Природнім елементам, їх зараз досить багато, і вони якби доступно коштують, тому якби посуд, звичайний посуд домашній, ми миємо звичайно гірчицею сухою або мило хазяйство. Натерти також, можна так його і додати натерти, воду. Або або просто на ганчірку, намолили ганчірку і миємо посуд. Це і екологічно чисто, і якби, ви розумієте, без всякої хімії. Пані Наталі, скажіть, будь ласка, а я читала про те, що от посуд з мельхіори краще мити саме в холодній воді, що таким чином і відмиваються ці застарілі плями, і він тоді краще блищить. Це правда чи ні? Його можна потім сполоснути в холодній воді і обов'язково натерти. Він також любить, щоб його натирали ось такою м'якою ганчіркою. Тоді він дійсно буде блищати, якби, і довго зберігати свій чудовий вигляд. А щодо збереження, якщо ми не використовуємо, наприклад, цей посуд щоденно, а на свята викладаємо на наш стіл, чи потрібно якось особливо зберігати, наприклад, там замотуючи в рушнички? Так, так. Я повторюся ще раз, ми його замотуємо в темний, в темну тканину, якщо немає темної коробки, або в темну коробку, тому що на видному місці, на світлі, він окислюється, тому він знову втрачає свій, він втрачає свій гарний вигляд. Тобто навіть якщо щоденно використовуємо, все одно краще ховати. Так, ми його ховаємо або в шухлядку тоді, або просто, якби я ще раз повторюсь, в тканинку замотуємо. І я хотів вас розпитати, власне, з приводу, ось ми, якщо візьмемо каструльку, то у багатьох господин, та у всіх вдома, я думаю, тут це є проблемні місця, і зрештою, чи справляються з ними ось ці, ну там, гірчиця, чи хазяйське мило, чи такі застарілі бруди, ці застарілі плями? Якщо у вас вже дуже така брудна каструля, то, звісно, з такими засобами, якби, просто гірчиця не впорається. Там ми тоді вже використовуємо наші такі ще давні засоби, якими користувалися наші бабусі. Це ми беремо кип'ятимо воду, додаємо клей, додаємо хазяйственне мило, і це все трішки проварюємо. Воно все відходить, і тоді ми просто можемо так само протерти, да? Його. Так, так. Це, якщо щодо брати до екологічності, то засіби з виварюванням, з кип'ятінням – це саме найкращий. Зрозуміло. І хотів вас розпитати, власне, з приводу наших кришталю, так, скла. Зрештою, ну, буває так, що вони не часто використовуються. Ти їх помив, да, поставив до шафи, дістаєш, а вони там наче рота солдат ними їла постійно і пила з них. Як зробити так, щоб ось цей власне, посуд, ці склянки були от завжди, завжди чистими. Сяяли, так? Так, завжди сяяли. Так, знаємо ми, що
якби в посудомийних машинах, ось нам я почула, можна мити. Але якщо є такий режим, якщо немає такого режиму, то ми доглядаємо за цим посудом самі. І ще важливо чому, тому що кришталь, він дуже крихкий, він не любить перепадів температури, з дуже гарячої, дуже холодної, не можна. Ми його миємо лише в теплій воді, лише в теплій воді. І за ним також досить легко доглядати. Ось у нас є вода з оцетом, також на літр води ложечка оцету, тепла водичка, ми туди просто кладемо кришталь, опускаємо на декілька хвилин. Не потрібно ніяких миючих засобів, не потрібно ні порошків, нічого. Звичайна вода з оцетом. Просто поклали, протерли, протерли. Ви бачили, який був брудний у нас келих. Коли ми миємо кришталь, ми обережно його тримаємо в руках, тому що я наголошую, він досить крихкий і він може якби розчавитися. До речі, знаєте, я такий лайфхак читала про те, що можна на дно тарілочки, в якій ми миємо там посудині, покласти рушничок. Або так, якщо раптом там випаде. Але у нас посудина пластмасова, тому якби для кришталя це не зашкодить. А якщо ви миєте, наприклад, в якійсь мисці металеві, так, то бажано покласти. І знову таки бачимо, ми просто промили без усіляких засобів. Допоможіть мені, будь ласка. Беремо знову ж таки серветочку з мікрофібри і просто витираємо цей келих. Кришталь також не любить, дуже не любить, щоб він сам по собі висихав, тому що на ньому тоді залишаються трішки плями і їх важко буде тоді вивити. Водяні розводи, тому, так? Тому коли ми помили стакан, ми одразу його витираємо насухо. Також важливо, щоб наша ганчірка була без будь-яких волокон, тому що вони всі залишаються на кришталі. Ось ми його натираємо і ось погляньте, як сяє наш келих просто без будь-яких засобів. Ну так, засобів. Звичайно, результат одразу видно. Так. А важливо потім протирати, можливо, серветками такими паперовими, чи це вже зайве буде? Я думаю, це вже буде зайве. Якщо ми натерли келих, ми його поклали, вже, звісно, коли ми подаємо посуд до столу, тоді ми, звичайно, можемо ще протерти. А так він буде гарно і чудово зберігатися. А з приводу скляних ось речей, ось у нас є. Думаю, так само можна в оцеті чи їх можна в оцеті якби просто сполоснути, але звичайний посуд можна мити так само гірчицею. Содою цей посуд може мити. Кришталь содою мити не можна. Чому? Тому що він не любить абразивних засобів. Не можна ними користуватися. Я ще хочу додати, що якщо у вас кришталі є з такими чудовими візерунками, їх можна легенько потерти зубною щіточкою, лише дуже м'якенькою. Дуже м'якенькою, щоб в цих закуточках все повичищати. Ну це вже якщо вже зовсім там забруднений був стакан. А так ми лише якими користуємося матеріалами, тому що для кришталю не можна. Для звичайного скла можна. Скажіть, будь ласочка, зрештою також бувають, особливо це часто відбувається у чоловіків з їх чашечками, коли вони не дуже люблять їх вимивати щоденно, дуже так гарнесенько і прискіпливо, і залишається оцей, знаєте, такий жовтяний мітка така жовтяна. Я знаю, на що кожній чашечці. Порадьте, будь ласка, чоловікам, як з легкістю можна вимивати ці чашечки? Тут дуже добре і швидко впорається звичайна харчова сода. От буквально ви візьмете трішки на губку, протрете і все буде просто блищати. От, Сергій, чесно, у мене є, до речі. Ніяких, я помию твою чашку. Якихось засобів. Я хотів розпитати, зрештою, про ці абразивні елементи. От сода, вона така, там, знову ж ці щіточки, нам говорила клінінгова майстриня, що вони не актуальні зараз, от такими, власне, дуже вони вже... Звичайно, тому що вони пошкоджують поверхню. Дуже, так. Але так. Ось є з нержавіючої сталі каструльки, є там алюмінієві і решта-решта. От як там підібрати правильно тим, чим мити, щоб навпаки не завдати шкоди?
Ну, я взагалі у себе в господарстві користуюся лише ось цим засобом виварювання. Якби я весь посуд туди, і алюміній також піддається, і нержавіюча сталь, вона також гарно піддається якби такому виварюванню. А чи є у вас сковорідки з там з тефлоновим покриттям, ті, які мають не пригорати, мають? Як їх, от з ними, як делікатно мити їх? Їх в будь-якому разі не можна ним користуватися ось такими ганчірками твердими. Не можна, тому що, ви знаєте, це абразивність, а тефлон, він цього не любить, тому що він шкодиться, і тоді наш посуд весь знешкодиться, і їжа буде наша пригорати. Тому ми там приготували їжу, протерли, можливо, навіть сковорідку, я можу таку сковорідку протерти просто сухою, сухим папером або сухими серветками. Я витираю весь цей жир, і вона так і зберігається в такому чудовому стані. Тобто не обов'язково її завжди мити кипятком і миючими засобами, тому що тефлон, він гарно піддається видаленню будь-яких забруднень. Пані Тетяно, а зрештою тефлонові сковорідки можна також з легкістю мити в посудомийній машині? Чи це... В посудомийній машині так, можна мити посуд з покриттям, оскільки не відбувається дія абразивів. Посуд обробляється мийним розчином і розчиняє забруднення, так, видаляє потоками води. Так що цілком... До речі, скажіть, будь ласка, зрештою, про миючі засоби. От пані Наталя що нам продемонструвала усі варіанти народних таких засобів для миття посуду, і це прекрасно, що вони існують і донині. Що вони діють. Так, і що вони працюють. А як щодо використання миючих засобів в пральній машині, в посудомийній машині, наскільки вони є хімічними і наскільки можна бути впевненим в тому, що ця хімія вимивається потім з посуду? Для посудомийних машин є різні засоби. Є як засоби такі досить агресивні хімічно, так і засоби більш екологічні. Сучасні машини мають режим миття посуду із використанням миючих засобів, що містять ензими. Це такі природні жиророзчинюючі речовини, які навіть не потребують високої температури, близько 50-55 градусів розчиняє жири. Так що можуть і ті використовуються. А загалом розкажіть, будь ласка, саме про догляд за, до речі, про функціонал. Наскільки важливо от мати вибирати пральну машину з таким максимальним функціоналом? Посудомийну машину, так. Чи зрештою достатньо брати якісь там декілька функцій і вона буде працювати і служити вірою і правдою, як то кажуть? Так, ну дійсно, сучасні посудомийні машини мають дуже багато режимів, призначені для різного посуду, але, як показує практика, це більше питання престижу, ніж необхідності. Як правило, використовуються 4 режими. Це звичайне миття, це миття інтенсивне для сильно забрудненого посуду, миття, ну, таке, як режим називається, після їжі. Тобто не забруднений посуд, або легкі забруднення, якісь там склянки, чашки. Так, ну, от 3-4 режими. Які ще моменти потрібно, наприклад, врахувати, вибираючи пральну машину? Від чого точно краще не відмовлятися? До прикладу, захист там, від дітей, там, від відкриття. До речі, чи кожна посудомийна машина має такий функціонал, щоб дитинка не могла відкрити в процесі там миття? Захист дітей? Ну, в принципі, ні, не кожна. Ну, сучасні посудомийні машини якось так чи інше захищені. Є такий варіант, як електронний замок, який взагалі не дозволяє відкривати дверцята при працюючій посудомийній машині. Є такий варіант, коли цикл миття зупиняється, якщо двері відкриваються. Ну, але все ж таки при такому випадку можна обійтися парою, так краще перший варіант. А ще скажіть, будь ласка, чи можна залишати посудомийну машину без нагляду і там піти за справами в магазин? Так, без проблем. Можна навіть... У посудомийних машинах часто є така функція відсрочений старт. Ви можете навіть задати, щоб машина вмикалася, ну, наприклад, вночі, коли всі сплять. Вони, сучасні машини, досить тихо працюють, так що без проблем вона вимиє посуд вночі. Пані Тетяно, у мене ще до вас питання, про що варто подбати, про те, перед тим, як поставити, встановити вдома машину для миття посуду. Розкажіть, там, можливо, про воду подумати, чи про електрику, якусь особливу лінію. Так, ну якщо вже визначилися із видом машини і з її місткістю, то
Так, про що подбати? Ну, ми говорили, що машина може підключатися як до холодної води, так і до гарячої. І може бути комбінований варіант, коли вона використовує або ту воду, в залежності від ситуації. Вода. При використанні досить жорсткої води рекомендується використовувати спеціальну регенеруючу сіль, яка додається у машину. Ну, ви її раз туди завантажили, і вона там залишається, поки не закінчиться. Тобто не кожного разу, а там якісь періодично завантажувати. Щодо електрики, це досить потужний прилад, тому він потребує все ж таки, ну, гарної проводки. Так, і ну, тут визначається ще видом нагрівача, який використовується у посудомийній машині. Може бути трубчатий нагрівач, такий, який використовується у чайниках, у бойлерах, а може бути проточний. Проточний є більш потужним, ну, але він швидше нагріває, тобто процес швидше. Ну, але треба враховувати вашу проводку, так? І ще одне запитання. Якщо ось сім'я, ну, стандартна, там, да, мама, тато і дитинка одна, ну, поки що, яку посудомийну машину варто обирати за таких даних? Є якась формула, як розрахувати і, ну, зрештою, яка підійде? Так, ну, для сім'ї, для 4-5 чоловік варто вибирати все ж таки повнорозмірну машину. Для сім'ї з 2-3 чоловік можна вузьку машину. І компактна машина, яка розрахована всього там на 3-4 комплекти посуду, це для одиноких. Дякуємо вам. До розмови нарешті може долучитися алерголог. Просимо вас. Тетяна Бондаренко, алерголог, імунолог, кандидат медичних наук. Раді бачити вас в нашій студії. Зрештою, залишається дуже мало часу, але про основні аспекти побутової хімії хочеться поговорити. Скажіть, будь ласка, зрештою, наскільки часто бувають випадки, коли миючі засоби є причиною алергії у людей? Доброго дня. Да, действительно, очень часто, особенно за последнее время, случаи развития аллергических симптомов различных, будь то кожной симптоматики, будь то проблем с дыхательными путями, в зависимости от использования бытовой химии, на сегодняшний день выросло в разы. А яким чином проявляється ця алергія, якщо, до прикладу, людина сама по собі не алергіки, ніколи в житті не знала, що це таке алергія? Дело в том, что все когда-то бывает первый раз. Есть люди, предрасположенные к аллергическим заболеваниям, есть те, которые сталкиваются впервые. Что-то происходит в организме человека и стартует аллергическая реакция. Если люди замечают о том, что после контакта с различными химическими веществами возникают различные симптомы, такие как со стороны кожи, это может быть зуд, это могут быть высыпания различного характера, либо после контакта с различными химическими веществами возникает кашель, чихание, то нужно заподозрить аллергический процесс. Це обов'язково обратитися до доктора. Скажіть, будь ласка, а зрештою, чи вимивається ця хімія з посуду під час ручного миття? І як потрібно ретельно вимивати цей посуд, аби потім ми його не з'їли? Да, дійсно, якщо плохо промита посуда після обробки хімічними різними веществами, вона може поступати затем в організм чоловіка, визивати определенні симптоми. Тому, звісно, обильне полоскання, не тільки добре промивати проточною водою посуду, але і хорошо простировать белье, особенно нательное белье, которое мы носим, потому что остатки химических веществ воздействуют неблагоприятно и вызывают симптомы аллергии. Пані Тетяна, зараз настільки популярна фраза гіпоалергенний миючий засоб. Наскільки взагалом ця фраза має зміст? Ну і зрештою, чи от клінічні компанії, які кажуть, що хімія, власне, оця екологічна. Екологічна, да. Чи буває екологічна хімія і на що можна, з чим можна зіштовхнутися? Дело в том, что понятие гипоаллергенности очень относительное, потому что даже на самое лучшее гипоаллергенное средство у человека может быть индивидуальная непереносимость. Но на сегодняшний день очень много компаний, которые разрабатывают современные нанотехнологии, и продукция, которая более безвредна. Что это значит? То есть она экологически разлагаемая. То есть это те вещества, которые не содержат кислоты и основания, это те вещества, которые все-таки на основании механического разъединения грязных вот таких веществ и чистого составляющего. То есть это продукция, которая содержит энзимы, то есть это природные ферменты, которые разлагают вот такие загрязненные поверхности. И на сегодняшний день очень современное такое развивающееся направление – это пробиотические препараты. То есть это не патогенные бактерии, которые расщепляют
загрязнения и таким образом устраняют не только внешние загрязнения, но и различные запахи, потому что ароматизаторы, различные распыляющие вещества, они только маскируют проблему, а есть вещества, которые ее убирают. То есть, соответственно, компании, которые это разрабатывают, предлагают свою продукцию, те, кто следит за своим здоровьем, могут использовать ее. Но есть альтернатива, безусловно. То есть, если мы моем посуду, мы можем использовать у предрасположенных к аллергии лиц, использовать соду, лимонную так, кислоту и так далее. Да. Вельмишановна домогосподиня розказала, поділилася дуже цікавими рецептами саме народних миючих засобів. Дякуємо вам, що знайшли час завітати до студії. Та, ну, власне, такі головні аспекти ми обговорили з вами. Дякуємо вам, пані Тетяна. Я ж нагадаю, що гостями нашого ефіру були алерголог, імунолог, кандидат медичних наук, доцент кафедри клінічної лабораторної імунології та алергології НМАПу імені Шупика Тетяна Бондаренко та доктор технічних наук, доцент кафедри комп'ютерної інженерії та електромеханіки Київського національного університету технологій та дизайну Тетяна Колік. Ну і зрештою, Сергію, тобі так, сказали. А я допомагав мити посуд, бо я це не робив. Наталі Колосовська, господиня, яка розповіла, що все це можна робити легко, просто, а головне – безпечно для своїх рук і для здоров'я. Дякуємо вам. Так, друзі, ну а вам ми нагадаємо, що зараз, наразі буде у нас невеличка, коротенька рекламна пауза. Залишайтеся з нами, тому що на сам кінець ми приготували для вас досить цікавий сюрприз. Будьте з нами, ми повернемося за декілька хвилин. Це подружжя представників давніх козацьких родів Терещенків та Ханенків понад 40 років свого життя значну частину власних коштів віддавали на розвиток української культури. Вони організовували в Україні музейну справу, підтримували археологічні розкопки і займалися просвітницькою діяльністю. І Богдан, Варвара Ханенки увійшли в історію України як великі меценати і благодійники. І сьогодні в Києві проходить урочистий захід, присвячений постаті Богдана Івановича Ханенка. Подробиці знає наша Ірина Большакова. Давайте в неї про все дізнаємось. Вітаємо тебе, Ірино. Розкажи нам подробиці урочистостей, на яких ти зараз перебуваєш. Вітаю, студія, вітаю, шановні телеглядачі. Так, ми перебуваємо у музеї, Національному музеї мистецтв імені Богдана і Варвари Ханенків на вулиці Терещенківській, 15. І ще захід не почався. Ми ексклюзивно подаємо інформацію про те, що об 11-й годині буде презентація монети, да, тому що сьогодні 23 січня, 170-та річниця дня народження Богдана Івановича. Розкажіть, будь ласка, як святкує музей цю дату? Доброго дня. Дійсно, сьогодні для нашого музею велике свято. Ми відзначаємо 170-річчя від дня народження засновника нашого музею Богдана Івановича Ханенка. Вчора в нашому музеї відбулася щорічна конференція «Ханенківські читання». І цим заходом ми розпочали офіційні святкування з нагоди 100-річчя нашого музею, яке буде визначатися в червні 2019 року. А з нагоди ювілею Богдана Івановича Ханенка нацбанк випустив монету достоинством 2 гривні, якщо я не помиляюсь. Да? І от сьогодні в нас об 11 очікується така невеличка презентація цієї монети. Дякую, пані Олена. Зараз запитаю людину, яка розробляла дизайн. Можна вас поближче попросити стати, будь ласочка, представтеся, як вас звати? Марина Куц, так. Художник. Так, художник. Як ви працювали? Розкажіть, що вас надихнуло? Надихнула сама особистість Богдана Івановича, він цікава людина, він багатогранна людина, він і меценат, і археолог, і колекціонер, і так само його родина взагалі цікава. Тому я на аверсі, чим ще цікава монета, можна зображена. Можна показати, якщо є можливість, так? Да? На аверсі, чим цікава ця монета, зображено фактично 2 портрети. На передньому плані Богдан Ханенко, поруч з Богданом Івановичем його дружина Варвара Ханенко. Якщо дуже уважно придивитись, то можна розгледіти дзеркальний фон у вигляді серця, який об'єднує цих 2 особистостей. На аверсі представляє собою 2 долоні –
долоні, які турботливо оберігаючи, з любов'ю тримають те, що понад 40 років родина Ханенків зберігала, колекціонувала та зберігла для музею, а саме предмети мистецтва та старожитності. Дуже вам дякую. А скажіть, будь ласка, от представниця музею, ой, представниця Національного банку, оце більше детально, да, картинка цієї монети. Скажіть, будь ласка, скільки таких монеток і де вони будуть зберігатися, чи, можливо, подаруйте музею, як це буде їх доля? Ну, Національний банк, як тут вже було зазначено, 17 січня цього року, на відзначення 170-річчя від дня народження Богдана Івановича Ханенка, випустив пам'ятну монету. Вийшла ця монета в серії «Видатні особистості України», вона поповнила цю серію, 150-та монета цієї серії. Звичайно, що монети, які випускає Національний банк, вони, особливо серія «Видатні особистості України», це, знаєте, як ідентифікація нашого народу, ДНК народу. І з одного боку, 150 монет – це нібито і велика така, да? Число, кількість. З іншого боку, для нашої історії, для нашої країни, яка має налічує тисячолітню історію, це зовсім мало. Тому то що де це... взяти ці монети? Значить, ця монета випущена тиражем 35 тисяч, номінал її 2 гривні. На монеті, ну, авторка розповіла художній такий задум. Придбати її можна? Можна придбати на Подолі, на Контрактовій площі. Крім того, у нас є банки-дистриб'ютори, це Ощадбанк і Укргазбанк. Вся інформація є на офіційній сторінці Національного банку України. Угу. Можна ознайомитись. А музею і... ви подаруєте? Можна? Звичайно, дві монети. Ми даруємо фонди музею. Да, на, ну, для поповнення і продовжуючи дякую, традицію. Дякую традицію, всіх традицію. Зі святом. Тож, включення було з музею Ханенків, де відзначали 170-річчя з дня народження Богдана Івановича і випуск монети, який організував Національний банк України. І всі презентація відбудеться об 11-й годині. Студія. Дякуємо тобі, Ірина, за справді ексклюзивне включення. Я думаю, що наші телеглядачі побачили найпершими цю монету одразу після вас, ну і зрештою нас теж. Дякуємо, Ірина Большакова розповіла про презентацію пам'ятної монети, випущеної Національним банком України до 170-ї річниці з дня народження Богдана Ханенка. Друзі, сьогодні вже говорили про те, що з першої ночі пішов сніг і він продовжується йти. Пан Іван Шпильовий з нами на прямому зв'язку був сьогодні на телефонному зв'язку і розказав, що задіяна техніка в повному обсязі і ведуться прибирання на вулицях. Вели але зрештою... ще з ночі, зрештою, але зараз подивимося, яка ж ситуація зараз уже майже об 11-й годині дня для Києва. Бачимо, що у нас карта вся помаранчева з багряними великими вкрапленнями. Говорить нам карта, що зараз ситуація з пробками у столиці 9 балів. Це насправді значний такий передостанній бал. Тож, шановні, якщо у вас є можливість, залишайте вдома автомобілі, пересувайтеся громадським транспортом. Будемо розбирати ситуацію детальніше. Бачимо, вже одразу майорить карта нам великою кількістю аварій. Ось Південний міст, бачимо, тут ніяких ДТП немає, слава Богу, але бачимо, що ситуація катастрофічна, особливо у напрямку лівого берега. Бачимо, що тут у нас великі затори. І Багряний міст повністю, майже такий самий, як і Дарницький. Але в Дарницькому ситуація ще важча, причому і на правий берег також бачимо, ситуація трішки краща, але не зовсім. Ремонтні роботи ведуться у нас на мості Патона, що також ускладнюють рух. Бачимо, що на мості Патона вже фіксується одна аварія і перед ним, і після нього ще є три. Ну, тобто, ще одна, так аварій тут уже у нас вистачає. Тож, шановні, зважайте, будь ласка, будьте обережними, це стосується пішоходів теж. Бачимо, що на розв'язках у нас серйозні затори, ДТП є і ситуація біля мосту Патона дуже-дуже серйозна. Подбайте, можливо, про інші маршрути. Міст метро виглядає трішечки кращим. У напрямку правого берега є затори, але вони невеликі, показує нам карта, а на лівий берег туди вже трішечки простіше дістатися. Північний міст, бачимо, що він у нас
нас не зовсім перезавантажений, але рух уже у напрямку набережного шосе вже буде суттєво ускладнюватись. Бачимо, що на розв'язках Північного мосту вже є серйозні пробки, серйозні затори. Тож, зважайте, так, і ось уже ми дійшли до набережного шосе. Гаванський міст у напрямку центру повністю став. Є ДТП і на заїзді на міст, і на з'їзді. Бачимо, що в напрямок Троєщини можна пересуватися трішки вільніше, трішки спокійніше, але, знову ж таки, зважайте, що набережне шосе зараз знаходиться у серйозному стоячому стані. Тож, бачимо, що на Подолі ситуація в нас, в принципі, більш-менш нормальна. Є там невеличкі затори, але більше це схоже на те, що просто все повільно рухається. Подивимось, що у нас, яка ситуація на Хрещатику. Подивимось, що у нас уже у верхньому місті. Бачимо і аварії одразу показують нам Хрещатик. В принципі, більш-менш можна їхати. Але ось біля Бесарабської площі бачимо, що там уже починаються суттєві проблеми. Тож, шановні, не залишайте свої автомобілі на узбіччі, не заважайте техніці снігоприбиральній зрештою виконувати свою роботу. І взагалі, якщо у вас є можливість, лишайте свої автомобілі вдома для того, щоб пересуватися громадським транспортом і не ускладнювати рух. І щоб Київавтодорці зрештою змогли почистити сніг і вже завтра зранку ми могли рухатися вільними дорогами. Друзі, дякуємо вам, що провели екватор тижня в нашій компанії, точніше розпочали свій ранок в Мегаполісі разом з нами. Дякуємо вам за це. І якщо завтра увімкнете телеканал Київ рівно 9:15, то побачимось ми з вами також, а будемо говорити про таке. Що можна сказати про чоловіка, просто глянувши на його костюм? Буквально все. Тож підберемо під вас сучасний та стильний і якісний чоловічий костюм, а ще навчимо його носити. Ваша борода може навіяти на оточуючих думку про вашу маскулінну брутальність або про те, що ви житель вокзалу і його околиць. Розкажемо, як доглядати і як підстригати бороду. Він був прикладом для молодих українських письменників і відіграв важливу роль в організації літературного і громадського життя України кінця 19 століття. Ми розповімо вам про життя Михайла Старицького не для широкого загалу, а його особисте. Розкажемо історію кохання великого митця. Дякуємо вам за спілкування. Сподіваємося, ваш ранок у Мегаполісі пройшов насичено, цікаво та бадьоро. Побачимось уже завтра, 9:15. Ранок у Мегаполісі чекає на вас. Па-па!